В першу чергу, таке елементарне питання, але мені здається, неможливо почати без нього. В чому от різниця і відмінність між контрнаступом, який мали на початку минулого року, і ось цим терміном контратакувальні, контрударні дії, пане Денисе, для того, щоб і ми, і наші глядачі зрозуміли? Ну, в принципі, те, що було влітку минулого року, це був по великому рахунку наступ. Оскільки до подій в Запорізькій області, ми кажемо про події в Запорізькій області, там лінія фронту була статичною. Тобто ми перейшли в наступ. І ми зараз не кажемо про його результати, ми кажемо просто про початкові умови. А контрнаступ – це ситуація, коли ворог наступав, а ми, скажімо так, зустрічним наступом намагаємося його відкинути, тобто перехопити таким чином ініціативу. Тобто про це мова йде, от якщо в двох словах це пояснити. Ми наступ відповідаємо на наступ, от якщо от зовсім просто сказати. Пане Денисе, відразу запитаю щодо розчарування, адже нам доводиться говорити не тільки про вихідні умови, а ще й результати. І стосовно контрнаступу, дуже багато розчарування серед українців і, власне, дуже багато критики, мовляв, він провалився. Чи не стануть контрударні дії новим розчаруванням або негативом для українців, оскільки будуть знову дуже великі сподівання на цю роботу? Ну, це для мене складне питання, насправді. Неможливо прогнозувати, за яких умов почнуться ці контрнаступальні дії української армії, коли почнуться, де вони почнуться, якими силами і з якими цілями. Тому насправді мені дуже важко відповісти на це запитання. Єдине, що я можу сказати, що дуже справді той контрнаступ, або, як я сказав, наступ в Запорізькій області, який був минулого року, він був широко розрекламований, і в тому числі, на жаль, ми з вами, журналісти, доклали до цього руку. Очевидно, це було зайве. Тому з нашого боку, з боку журналістів, на мій погляд, не варто було повторювати цих помилок. Ну, раніше міністр оборони Рустам Умєров заявляв про плани на 2024 рік. І тут також про підігріті якісь очікування, про розпіареність різних термінів. В тому числі, от зараз у нас контрударні дії, що можемо також розуміти як контрнаступ, як ви зазначаєте. Чи можна під планами на цей 2024 рік мати на увазі саме контрударні дії, про які говорить Олександр Павлюк? Цілком можливо. Цілком можливо, ці плани можуть бути на 24 рік. Знову ж таки, питання, коли це станеться, за яких умов. Але однозначно, спочатку треба зупинити наступальні дії російської армії, для того, щоб мати підґрунтя і мати підстави, для того, щоб завдавати контрударів. Давайте ми згадаємо події 22-го року, коли російська армія наступала так само, максимально на сході, і в тому числі під Бахмутом, і в Луганській області, і вони були знекровані, і таким чином це дозволило провести контрнаступальні дії в Харківській області. То був контрнаступ, оскільки російська армія наступала, зокрема, на Луганщині, пам'ятаємо, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ вони захопили, на превеликий жаль. Розпочали наступ під Бахмутом, і там намагалися Донецька область наступати, і наразилися на удар на Харківщину. Оце був контрнаступ, якщо я продовжувати відповідь на це питання, от я можу вам навести приклад. Ну, зараз, за наявною інформацією, те, що бачимо на полі бою російсько-українського, не можемо говорити, що все ж таки ініціатива в руках ворога, пане Денисе, так? Ну, поки що це треба так сказати, треба це визнати, оскільки ворог продовжує наступати, ну, попри те, що наші військові керівники кажуть нам, що на деяких ділянках фронту вдалося стабілізувати ситуацію, але ми бачимо, що поки що ворог має достатньо резервів для того, щоб вирішувати, на яких напрямках йому атакувати. І допоки якраз це буде, пане, так, прошу. Допоки це буде означати, що ворог має ініціативу. Тобто він задає тон, тобто він змушує нас реагувати, він вирішує, де саме, на яких напрямках він буде атакувати. Пане Денисе, якраз про ці умови. Зі слів того ж пана Павлюка, ми маємо зараз тиск на Авдіївському напрямку, ми маємо тиск на Бахмутському напрямку, коли мова йде про Часів-Яр, населений пункт, в якому вже дислокується ворожа техніка. У бік Лиману відбувається тиск. Окрім цього, ми знаємо, що ворожі збройні сили Російської Федерації зсуваються і намагаються просунутися на раніше окуповані території в Запорізькій області. Тобто всюди дійсно виглядає так, що ініціатива на боці ворога, і я ще нагадую,
нагадаю, що раніше в Міністерстві оборони зазначали, що Україна має перейти до оборонної стратегії саме, а не контрнаступати, власне, у 2024 році. Нині концепція змінилась, як зазначив колега Рустем Умєров, дійсно анонсував на 2024 рік певні прориви. Але чи є для цього передумови? Чи за урахування подібного тиску, який ми бачимо зараз на багатьох відтинках фронту, чи за урахування тих ресурсів і резервів наявних з українського боку, ми можемо стабілізувати і перехопити ініціативу? Адже, наприклад, на думку Павлюка, створення ударного угруповання може змінити ситуацію на фронті, але його треба з когось складати. То чи є в Україні ресурс, чи є в Україні можливості доукомплектовувати ті частини, про що йшла мова, для подальшої стабілізації? І ще із врахуванням того, що законопроект про мобілізацію досі, звичайно, лежить на столі у депутатів. Ну, дивіться, мобілізація йде. Той законопроект про мобілізацію, який зараз лежить на столі депутатів, він змінює правила. Там він визначає певні умови проведення мобілізації, які там частково можуть бути змінені, такі і таке інше. Але мобілізація відбувається. Вона була продовжена, військовий стан триває, таке інше. Тобто жодних передумов для того, щоб не було можливості докомплектовувати армію на законодавчому рівні, наразі не існує. Ну, але існує фактична відмінність у кількості, якщо ми враховуємо потужність росіян з точки зору особового складу та і техніки. І якщо ми говоримо про кількісну відмінність і ресурси української сторони щодо того, скільки захисників стоять нині з нашого боку на обороні суверенності. Ну, дивіться, питання, чи вистачає у нас ресурсів, це питання, воно межує не те, що з таємністю, але воно дуже складне. Якщо я скажу, що їх вистачає, то ви далі спитаєте у мене, звідки така інформація. Якщо я скажу, що не вистачає, тоді я теж можу погрішити проти істини. Тому я відповім таким чином, що на сьогоднішній день варто, по-перше, зупинити наступ ворога, тобто знекровувати його таким чином, щоб цей наступ зупинився, для того, щоб у нього не було резервів, для того, щоб далі проводити наступальні дії. Далі це позбавити його ініціативи, для того, щоб у нього виникла, позбавити його тієї можливості, про яку ми вище казали, обирати наступ і цілі своїх подальших дій. І третє, накопичити ресурси. Це і люди, це і навчені бригади, це і матеріально-технічні засоби. Скільки для цього потрібно буде часу? Сказати наразі дуже важко. Бо на сьогоднішній день ми знаходимося в тій стадії, коли ми захищаємося. Тобто зараз це якраз де оборонна стратегія. Коли в 22-му році, знову ж таки, я хочу навести приклад, від початку широкомасштабного вторгнення і аж до контрнаступу у вересні 22-го року, ми так само перебували в захисній позиції. Ну, цілком можливо, що може задобитися там півроку для того, щоб змінити ситуацію, і так само влітку або восени провести нові контрнаступальні дії. Тут лише терпіння, наполегливість і планомірність роботи з точки зору знекровлення ворога і накопичення ресурсів. Пане Денисе, наприкінці минулого року речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк зазначала, що є шанси деокупувати лівий берег Херсонщини завдяки нашим плацдармам, там, завдяки моральній складовій, мотивації наших захисників, які, ну, дійсно бажають вийти на кордони України станом на 91-й рік. Це така сентенція, яку неможливо виміряти якимись кілограмами, одиницями бронетехніки і так далі. Це про дух. От, і про це також хотів у вас запитати, про бойовий дух. От зараз зачитаю одну із цитат одного із мілітарних пабліків. Так, це неофіційна людина, не зрозуміло, що це за людина загалом, але має свою аудиторію. Отже, взагалі, ви не уявляєте, як пацани на нулі реагують на всі ці заяви паркетних генералів. Вони теж цього не уявляють, на жаль. Ось реакція одного з цих самих мілітарних пабліків на слова генерала Павлюка. Як вважаєте, наскільки системна ось така історія, наскільки системний такий дух, такі думки серед наших бійців, коли вони дізнаються про такі масштаби плани на 2024 рік десь у шанцях, коли вони бачать, що поповнення особового складу немає, БК не вистачає, а якісь контрударні дії плануються? Я навіть знаю, про який паблік ведете розмову, я теж прочитав. Доволі відомий паблік, але треба розуміти, що люди, які знаходяться на нулі, вони бачать ситуацію перед собою. Генерал Павлюк, він, очевидно, має більшу інформацію і
більше, скажімо так, набір даних, які дозволяють йому робити ті чи інші заяви. Тобто один рівень – це хлопці на нулі при всій їхній повазі, вони бачать ситуацію на землі, яка на сьогоднішній день, будемо з вами справедливими, ну, вона не передбачає і не має жодних підґрунтів для того, щоб казати про контрнаступальні дії. Зараз триває оборона, зараз ворог має ініціативу. Але з іншого боку, цілком можливо, є якісь намітки, є якісь дані, є якісь умови, які дозволяють генералу Ковалюку казати, що там колись в майбутньому, через декілька місяців, можна буде планувати контрнаступальні дії. Зрештою, якщо ми хочемо виграти цю війну, ми її не виграємо в обороні. Тому так чи інакше доведеться звільняти територію. А звільняти територію без наступу неможливо. Ну, або контрударних дій, якщо ми говоримо зараз про них у даному контексті розмови. Пане Денисе, питання стосовно БК. От про почав говорити колега вже про боєкомплекти. І дійсно, нестача є, це ні для кого не таємниця. Президент український заявив щодо нестачі снарядів, саме що в питанні постачання партнерами далекобійного озброєння для сил української оборони немає і не може бути дефіциту сміливості. Така цитата від очільника країни. І про таке мова йшла саме на прес-конференції з прем'єр-міністром Греції, що відбула в середу. Там лідер нашої країни зауважив, що поки єдиною альтернативою дефіцитного 155-го калібру є дрони, які виробляються безпосередньо в Україні. І тут, відповідно до цього, по-перше, постає питання стосовно дефіциту боєкомплекту і боєприпасів, наскільки дійсно за умови цього дефіциту ми знову ж таки можемо говорити про контрударні дії. Ну, а про дрони давайте поговоримо трохи далі. Пане Денисе, чуєте нас? Я чую вас. Питання яке? Питання в тому, чи можемо ми за умови дефіциту боєприпасів, який наявний зараз для української сторони, проводити контрударні дії? Чи це зі сподіванням на найближчу перспективу постачання? Чи це враховується очільниками нашої країни або Міністерством оборони, що зараз за ініціативи, яку започаткувала там, наприклад, Чехія і долучилися ще ряд європейських країн, швидко надійдуть боєприпаси? Тому що того мільйона, знову ж таки, повертаючись до обіцянок Євросоюзу, ми так і не побачили. От в цьому, чи можливі контрударні дії за дефіциту боєприпасів? Ну, у ваші питання є відповідь. Контрударні дії, взагалі контрнаступ з умови дефіциту боєприпасів планувати дуже-дуже важко. Оскільки, по-перше, наступальні дії, вони вимагають підвищеного розходу боєприпасів. По-друге, ми побачили, ну, на превеликий жаль, результати наступу, коли не вистачає ресурсів, я маю на увазі наступ на півдні нашої країни, Запорізької області минулого року, коли не вистачає ресурсів, то і результати можуть бути не такими, як спочатку очікувалося. Через те, при дефіциті боєприпасів, а ми зараз кажемо не лише там про снаряди, тобто снаряди і різних калібрів, є снаряди калібру 155, 152, а давайте не забувати, що у нас дуже багато артилерії радянських калібрів залишається. Тобто в нас у порівнянні з західною, скажімо так, компонентою, і достатньо велика доля і радянської артилерії. Це 122, 152. А є боєприпаси на стрілецьку зброю так само. Є боєприпаси на танкову зброю, танкові калібри. Це 125 мм радянські танки, радянських коренів. Так? Тобто Т-64, Т-72 і так далі. Є боєприпаси 120 мм для західних танків, які зараз у нас є. Є специфічні боєприпаси для гепардів 35 мм, які були дефіцитними, ми пам'ятаємо, з якими труднощами ми їх здобували. Тому, коли дефіцит з боєприпасами, планувати контрнаступальні дії, ну, дуже важко, або вони можуть бути обмеженими, тобто треба буде їх концентрувати. Ну, нам відомо із відкритих джерел, пане Денисе, і президент зазначав, що начебто до 120-го калібру у нас із боєприпасами все окей, а це міномети в основному. І також амбітні плани на виробництво 1 мільйона дронів, в тому числі дронів камікадзе. І вже бачимо, що вони, в принципі, не якісь такі ефемерні ці плани, і можемо досягнути навіть більше. Тому от в цьому контексті питання, якщо у нас є мінометні снаряди, якщо у нас є FPV-дрони, які б'ють там, ну, до 10 кілометрів, можливо, до 15 кілометрів. Все ж таки, я так розумію, що міняється сама специфіка війни, коли ми не маємо змоги контрбатарейно уразити ворожу артилерію і не можемо діставати так далеко, як нам би того хотілося. Як на ділі це дійсно впливає на стрілецькі бої, на піхотні зіткнення і так далі? Ну, окрім мінометів 120, є ще танкові боєприпаси на челенджери, леопарди,
Абрамси, тобто там використовується калібр 120 мм на танкові громади танків натівського зразку. Це не лише мінометні боєприпаси. Якщо ви питаєте, яким чином дрони, чи вони можуть замінити артилерію під час ведення бойових дій, то лише частково, тобто вони можуть доповнити дії артилерії навпаки. Тобто артилерія доповнюється дронами, дрони доповнюють артилерію. Хоча коли був дефіцит, суттєвий дефіцит під час битви за Авдіївку, то завдяки FPV-дронам намагалися наші хлопці якимось чином знівелювати відсутність боєприпасів. Стосовно планування бойових дій, в залежності від того, як використовувати дрони, то безумовно зараз ці дрони, вони дуже багато змін внесли ведення бойових дій. Зокрема, от якщо ми кажемо про використання, знову ж таки, танків, то давайте ми побачимо, дуже багато було відео, як з допомогою дронів знищувалися ці танки. Давайте ми з вами уявимо, що маленький FPV-дрон знищує зенітно-ракетний комплекс, який коштує півмільярда доларів. Тобто от співвідношення ціна-якість. Це високоточна зброя, дуже дешева, дуже функціональна. Так, вона потребує значних навичків, тобто треба навчатися. Але з допомогою FPV-дронів вартістю там $500, може не робити такого лиха для ворога. І так йому економіку бойових дій зіпсувати, що величезні будуть матеріальні втрати до нього. Тобто певним чином дрони все ж таки можна вважати гідною альтернативою, але не повноцінним замінником. Правильно розумію вашу думку? Якщо ми кажемо артилерія дрону, то повноцінним замінником вважати не можна, оскільки для кожного виду озброєння є свій, скажімо так, своє призначення. Давайте ми уявимо, що ми маємо артилерійський снаряд, який летить там зі швидкістю там 700 метрів на секунду. Дрон там летить з швидкістю там 150 км на годину. Ну, припустимо. Ну і від собі енергію боєприпасу артилерійського, дульну енергію, кінетичну енергію і цього дрона. Ну, якщо треба дрон наводити і там бліндаж, для цього треба мати там певні навички, то цей снаряд, який, значить, вріжеться в бліндаж, він його розвалить. Ну, тобто такий простий приклад на пальцях. От я таким чином хотів змалювати різницю між артилерією та дронами. Наостанок, пане Денисе, хотів запитати, от ця подія, яка вчора сталася в Одесі, черговий обстріл, але особливий тим фактом, що під нього ледь не потрапили члени уряду нашої партнерки Греції. І коли ми говорили про снаряди, коли ми говорили про радянські різновиди снарядів, згадалось мені, що все ж таки і Греція має, так історично склалося, певний арсенал радянської зброї. І в тому контексті ми чули, що раніше урядовці грецькі говорили, потрібно готуватися до війни із Туреччиною. Чи зможуть вони паралельно готуватися до цієї якоїсь, ну, поки що не такої чітко, а в майбутньому видної війни, і паралельно допомагати Україні, ну, нехай там якимись БТРами, снарядами і так далі. Чи є у них такі можливості? Ну, це питання було б краще адресувати представникам Греції. Чи є, ну, в них можливості? Можливо, у вас є якась початку інформація про їхні склади, про наявність їхнього озброєння, чи взагалі чисто фізично вони можуть цим що є у греків? Так. Так. На жаль, мені важко на ваше питання відповісти без підготовки. Пане Денисе, я запитаю дещо про інше, також от в контексті цього ймовірно замаху на президента, як вже писали різні засоби масової інформації. Росіяни, до речі, ось цей ракетний удар по Одесі використали на свою користь. Традиційно в пропаганді заявляли, що це Україна таким чином погрожувала грецькій делегації. Багато інсинуацій було на цю тему, але чи на користь, чи на шкоду подібні прецеденти? Власне, існує вже думка, що за таких умов підвищеної небезпеки певні делегації можуть просто відмовитися прибувати в Україну для офіційних зустрічей. Але з іншого боку, як вже жартують і подейкують, Греція ж підписала безпекову угоду. Тобто все відбулося логічно і причинно-наслідково. Окрім жартів, наскільки дійсно такі прецеденти допомагають нашій дипломатії або навпаки її заважають, на вашу думку? Нічого гарного в таких прецедентах немає, насправді. Тобто давайте уявимо, що, не дай Боже, ця ракета розірвалася б трошки ближче. Не приведи, Господи, я кажу. Але ті заяви, які пролунали після цього, що жодних представників іноземних урядів подібні акції не залякають, вони кажуть про те, що і далі наші друзі і наші партнери будуть перебувати на території України попри ці обстріли.
Тому от подібні інциденти, вони ще зайвим чином свідчать про те, що Російська Федерація зупиняється навіть перед тим, щоб обстрілювати іноземні делегації, які прибувають на територію України. Ну і також наостанок, якщо маємо ще кілька секунд, пане Денис, у вас не можу не запитати про також лінію оборони українську вже цього разу. Раніше обговорювали лінії Суровікіна і так далі. Дещо подекуди це було смішно, подекуди це подавалося із саркастичним таким соусом. Тепер речник ОСУ в Таврії, пан Лиховій, показав оборонні споруди на Авдіївському напрямку. Багато фотографій у різних соцмережах зараз шириться. Що ви побачили і чи вселяє у вас це оптимізм? І головне питання, чи вчасно це все зробили, чи не пізно? Ну, добре, що роблять, насправді. Звісно, було б краще, якби це робили раніше. Тобто, от, не в тих умовах, коли вже ворог намагається наступати західніше Авдіївки і під вогнем. Тобто, ці ж території вони прострілюються ворогом. Але добре, що роблять, насправді. Тобто, і це вже, в принципі, величезний плюс. Далі, чи зупинять вони ворога, чи не зупинять, то, на превеликий жаль, можна буде подивитися лише в тому разі, якщо бойові дії дійдуть до цих оборонних споруд. Дякуємо вам величезно за ваші відповіді, за те, що були з нами. Я нашим глядачам нагадую, що з нами був Денис Попович, військовий оглядач та головний редактор сайту «Апостроф». Вдячні вам і кажу на цьому етапі до побачення. На все добре.